Доброго дня, любі друзі! Як завжди, сьогодні на вас чекають кумедні відеосюжети та гарний настрій. Готові реготати? Тоді поїхали! Нелегко старшим діткам показувати молодшим приклади в усьому. Самі ще не дуже до всього готові. А які ж кумедні у маленьких реакції? Коли виростуть, навчаться контролювати свої емоції. А поки що все на обличчі в малюка можна прочитати. Ще один приклад. Якщо однієї міміки не вистачає, можна ще й таку сирену вмикнути. Наступна наша героїня поки що без емоцій намагається впоратися зі своєю проблемою. От такі кумедні в нас сьогодні були дітки. Та не менш кумедні й тваринки. Але про них ви вже побачите в рубриці «Чотири лапи», якщо залишитеся з нами. Бувайте! Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви любите тварин? Впевнена, що так. Тож давайте разом будемо спостерігати за їх життям. Fingers in your mouth. Yeah. Open up your blouse. Яка гарна танцюристка. Хто б міг подумати? Далі в нас ще один неперевершений артист. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Нічого собі номер відрепетирував. Можна їхати в Голлівуд. Наступний герой теж може претендувати на якусь роль у кіно. Мій шматок м'яса нікому не віддам. А на вид такий маленький. Останній наш герой – великий модник. Впевнена, такого ви ще не бачили. У цього півника 10 пар штанців і всі різного кольору, уявляєте? На цьому я з вами прощаюся, бо мій час вийшов. Та ви не йдіть, подалі рубрика «Фізкульт-привіт». На все добре! Всім привіт! Любителі спортивних розваг теж не нудьгують. Винахідників серед них багато. Пригоди вони знаходять собі будь-де. Ну, головне, що настрій після падіння залишається гарний. А обійтися без падінь в спорті мало в кого виходить. Ой, хлопці, я вам співчуваю. Боляче, мабуть, так падати весь час. Та бувають серед любителів спортивних розваг
і хитрюшки. 3, 2, 1, go! Ну тут все зрозуміло. Просто дівчина передумала стрибати. А от в останньому сюжеті, здається, хтось когось неправильно зрозумів. 2, 3, go! Бувають і не дуже вдалі розваги. Що ж поробиш? Та я вам бажаю тільки веселих. До речі, ще про розваги. В нас є рубрика «Родинні веселищі». Зустрічайте! А у мене все. Па-па! Доброго всім дня! Продовжуємо вас дивувати та розважати. Перший сюжет – про випадок біля басейну. Ай-яй-яй, таку сукню зіпсувала! Навчилась би спочатку на підборах стояти, а потім на камеру хизуватися. А от наступному герою настрій зіпсували неочікувані обставини. Як прикро за нього, так гарно співав. Та краще це робити не за кермом. Та все в житті передбачити неможливо. Хлопче, що ж ти таку красуню впустив? Дівчата, будьте обережними. Не кожному можна довірити таку важливу ношу, як себе. Он чим все може закінчитися. Треба якось хлопців загартовувати та тренувати. Бо бажання нас носити на руках в них є, а от сили та досвіду маловато. На цьому наша програма підійшла до кінця. Гарних всім веселощів! До зустрічі!